моєї мами рідний брат. Йому було, не знаю, 18-17 років, Михайлівка село Требулянського району, і там його розстріляли, попав в полон. Там така історія була дуже така, що мене так сильно підняло духовно. І я так думаю, що треба його справу подальше продовжувати. Мав проблеми трохи з радянським, як то називалось колись, особий відділ. Так як в мене в родині були бійці УПА і загинули. І з-за цього моя родина по маминій стороні була відправлена в Сибір на 8 років. Вони цим заінтересувалися, там потім ще родина в Америці була, теж цим заінтересувалася. Розвідка радянська. Був в армії, як то сказати, в німецька НДР армії, Німецькій Демократичній Республіці. І звідти така доля зложилася, що прийшлося звідти тікати. І я перебіг на Західну Німеччину. І думав, тимчасово, і так тимчасово вже десь 32 роки. Як тільки в нас тут війна почалася, я сидів, ну дивлюсь телевізор, думав, все, пора їхати. Прийшов на роботу, кажу, все, я їду. Ну, то візьми відпуск. Кажу, який відпуск, я їду на війну. Кажу, ну, то за свій рахунок. Кажу, ну, добре, дивіться, я вже тут 25 років, у вас на фірмі працюю, то може якось допоможете, я хочу назад вернутися, доробити хоча б до пенсії. Ну, вони там думали, на кінець придумали, що типу, я залишаюся ще до кінця липня, як на роботі, а потім кінець. Так що, якщо до кінця липня війна не закінчиться, значить Німеччину можна вже й не їхати назад. То як буде, так і буде, ми мусимо перемогти, я буду до самого кінця тут. Мені робота роботою, Україна мені головніше, ніж робота. То, що повномасштабна війна почнеться, я вже давно знав. Що вона раніше чи пізніше буде, я вже навіть підготовлювався, скупляв потихеньку це все снаряження, там бронежилет, там шолом і всі остальні там форми, всі свої, вже руками. Всі люди сміялися, що там нічого не буде, що я якийсь там трохи чокнутий, що я то купляю все. Але то, що буде війна, то я вже відчував перед тим, як там скупчення були на кордоні, то я вже знав, що буде. Просто чесно кажучи, я знав, що війна почалася від своїх німецьких колег на роботі. Бо я роботу починав в 6-й годині, ні? В 5-й годині встаю, поки то все зроблю, не встигаю дивитися новини, а приходжу на роботу, а у вас війна. Все? Як війна? Ну, поки там подивився туди-сюди, і мені там всі розказують, вам кінець, 3 дні, все. Кажу, подивимося. А як пройшло там, ну, тиждень пройшов, то вже бачили, що там такий перелом, що, ну, що перелом, що значить, що ми не, так не здалися, і там того, як то сказати, не було, що за 3 дні вони там все візьмуть, то німці вже почали так реагувати зовсім по-другому. Перший раз я хотів ще в 14-му році їхати, я тоді ще був не женатий, мав дівчину, так би сказати, і сказав, їду в Україну на війну, вона зразу втекла. Ну, то прийшлося там трохи, не вийшло мені так, як я хотів, бо в мене ще не було ні українського громадянства, якось там в мене з паперами було не добре, бо ще радянські часи був, як я втік. І тому так не вийшло перший раз. А в 15-му році я отримав українське громадянство, спеціально їздив в Тернопіль, щоб то все зробити. І тоді пішов перший раз, вступив в лави правого сектору. Я відчув, що то моє, що то я мушу там бути, бо то якраз то, що і мої, так само можна сказати, мої предки боролися за це, і це мій такий обов'язок, і просто почуття таке було таке, що я хочу це. Ми всі, як одна велика сім'я, один другого поважаємо, підтримуємо, молодший старшого, старший молодшого підтримує, підтягує, теж і сама мотивація, як для старших, бо бачу, що молодші трохи сильніші, або навпаки теж є. І всі мотивовані дуже сильно, всі хочуть захищати нашу батьківщину, звичайно, вибити чим швидше, тим ліпше нашого ворога з нашої України. І ще б було б непогано, ще й ті землі забрати назад, які ще за наших предків були забрані. Так що тут у нас в нашій роті, чесно кажучи,
як в одній великій сім'ї. Ну, тренувався в Німеччині так стрільбольними речами, бо вогнепальними заборонено, звичайно, не можна було. Так, ну так, таке в основному, що тренувався. А основний досвід був, то, що з радянської армії, то я вмів зі зброєю поводити з такими речами. А потім, коли вже сюди в Україну приїхав, то я ще пройшов там навчальний курс, а в основному то я вже тут навчився всі остальні речі, які потрібні для війни. Треба виграти війну, знищити нашого ворога під коріння на віки вічні, бо ми вже роками, віками боремося проти нього. Це треба просто у нас можливість зробити те, що наші предки до кінця не доробили. Це, надіюся, буде таке дано нам. Сім'я була, розвівся, син залишився там. Я б хотів, звичайно, щоб він зі мною в Україні жив, а там, поки що він ще молодий, 14 років, перехідний вік, що трохи вітер в голові. Звичайно, йому там добре поки що, бо там друзі його вчаться там. Або на майбутнє, я думаю, що коли Україна буде розвиватися знову з великою перспективою мировою, світовою, то йому би ліпше було би тут. Бо тут потрібно буде дуже багато людей кваліфікованих і розумних. Саме ліпше, щоб всі наші українці назад вернулися. Так що, вибачте. Так що я хотів би, щоб він тут жив. Ну я теж збираюся, я не хочу, як сказати, в Німеччині помирати. Моя батьківщина тут, тут. Я народився, тут. І кінець буде мені.